завдання обговорити шляхи і механізми подальшого єднання турецького і українського суспільств, кримсько-татарської діаспори в Туреччині і Румунії, підтримки України в її протистоянні з російською агресією. Якщо дозволите, я, мабуть, почну з основного. Крим – це Україна. І наші народи разом з вами є складовими українського народу. І ви знаєте, що і українська влада, і український парламент впродовж тривалого часу демонстрували своє особливе ставлення до корінного народу кримських татар. По-перше, ми, ви знаєте, на законодавчому рівні тут у парламенті проголосували всі необхідні закони, які закріплюють особливий статус корінного народу, яким наділений кримсько-татарський народ. По-друге, у формулі миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, саме кримсько-татарському народу і поверненню Криму в Україну відведено особливо чільне місце. І цього року ми вже втретє будемо збиратися з цього питання в Латвії, в Ризі 23 і 24 жовтня, і будемо там разом з нашими колегами і парламентарями, і головою Меджлісу. І користуючись нагодою, що тут присутні представники кримсько-татарського народу, які проживають в Туреччині і в Румунії, я хотів би і вашої підтримки з тим, щоб парламенти ваших країн були представлені на найвищому рівні на цьому саміті, парламентському саміті Міжнародної кримської платформи.